Пані Оксано, от що заважає внести до порядку денного і вирішити це питання? Який такий нюансик з декларуванням? Я думаю, що найперше це є така внутрішня річ, як проєкт президента не буде взагалі голосуватися, а проєкт Разумкова буде голосуватися. Це не найперше. Це мені на мою думку. Що там порилося себе? Я дивіться, ну найперше така сталася ситуація, коли президент, ну швидше за все команда президента його підставила по непрофесійності і внесла в сесійну залу законопроект, який за будь-яких обставин, навіть депутат, який не є страшним юристом, розумієш, коли він натисне кнопку «за», він стає співучасником. Ну, можливо, президенту нічого не буде однозначно, бо йому що буде? А от тим депутатам... А і депутатам... До кінця терміну. Депутатам будуть. Їм це всі розтлумачили, і вони насправді подумали, ну, як це так? І президенту незручно відмовити. Президент прямо сказав в ефірі, якби не я, ви би не стали депутатами. Ну, це ж всі це чули. Це, до речі, було теж некоректно, але це відбулося то, що відбулося. І тут спікер дійсно подає законопроект, і його починають підписувати швидко депутати, демонструючи, давайте бігом вносити цей законопроект в сесійну залу, ми його швиденько проголосуємо, закінчимо питання. Відправили законопроект президента на консультації. А що скаже Венеціанська комісія? Ну, давайте ми будемо тут чесні. Ну, вона ж не скаже нам так чи ні. Вона скаже приблизно бачення в загальному, цього документу, вона ніколи нам не скаже, так, голосуйте або не голосуйте, це добре чи не добре. Тобто це швидше за все відправили в архів з такою поправочкою, тобто давайте Венеціанська комісія нам щось про це скаже. Ну, взагалі-то на Погоджувальній раді спікер говорив про те, що ми маємо розв'язати питання це цього тижня. Я так розуміла, що вже взагалі-то, що ми б мали це зробити, от ми б почали з вівторка, от чого нам сьогодні заважало це зробити? У нас всі були присутні, ми могли це взагалі закінчити з цим питанням. Я думаю, що це не все так просто, тому що є дуже багато питань, що стосується голосування, будуть голоси, не будуть, як це буде відбуватися. Тому, якщо стосується опозиційних сил, всі заявили чітку позицію. Ми за те, щоб декларуватися. Так, я за те, щоб декларуватися. Ми за те, щоб була відповідальність за недостовірне декларування. Так, ми за це. Ми за те, щоб це була кримінальна відповідальність. Так, тому що вже ми так людей, ми вже так прийняли. Ну, так уже. Та в нас взагалі, хто поніс кримінальну відповідальність за недостовірне декларування так глобально? Ну, я не знаю. Хто прям сидить у в'язниці за те, що він це порушив. Поки що ще ніхто, тут до цього ще є питання. Ось. Тому я вважаю, що це питання потрібно вирішувати пункт за пунктом. Тобто ми б могли внести 2-3 законопроекти, взагалі цю історію закінчити. І, до речі, ми маємо зайти, ну, закінчити цей рік тим, що перше ми маємо прийняти бюджет, а друге, реально, ми маємо закінчити питання по цій конституційній кризі. Інакше тоді парламент може сам себе не поважати і в новий рік, коли він буде заходити, сказати, що ми не виконали свої обов'язки як парламентарі. Ну, я би на місці спікера все ж таки розуміла, що це теж його обов'язок поставити це в сесійну залу. Якщо потрібно, зберіть, будь ласка, керівників фракцій, узгодьте позиції і голосуємо. Так, як сьогодні було по підприємцях. Чи є шанс? Є. Головне – бажання. Можливо, немає бажання в Офісі Президента, хто буде важливіший? Ну, тут вже питання не до нас. Тут вже питання до більшості. Вони повинні це, як то кажуть, гарно провести. Ми підтримуємо всі речі, які є правильні і які не порушують оцих засадничих речей, про які я сказала.